Доброго дня! Вас вітає команда супермаркету «Насіння». Денька кар'єра – середній гібрид типу ананас від фірми «Нюнемс». Особисто для мене це яскравий, смачний та помаранчевий шматочок літа. Зараз ми побачимо, яка вона у розрізі. Соковита, ароматна, по окрасу незвична, а насиченого помаранчевого кольору. Зараз ми будемо її дегустувати, але вже без вас. Вам рекомендуємо переходити за посиланням та замовляти насіння.